Непогода та сильні дощі зробили свою справу. Висока вологість і перепади температури склали сприятливі умови для поширення кліщів. Про це повідомила завідуюча відділенням особливо небезпечних інфекцій Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Галина Шамичкова. За її словами, якщо за минулий 2020 рік зафіксовано 1500 людей, які постраждали від укусів кліщів, то за півроку 2021 таких випадків уже 1200. Тому лікарі ще раз нагадують про інфекції, які передаються через укус кліщів. Найбільш поширена хвороба – лайма. Інфекційне захворювання, що викликається бактеріями роду борелія. При укусі вони потрапляють в кров жертви. При такій інфекції під вплив частіше потрапляє шкіра, опорно-руховий апарат, серцево-судинна та нервова система. Хвороба може проявлятися як у гострій, так і у хронічній формі. Від початку потрапляння збудника в організм розпочинається інкубаційний період. Він становить від 2 до 45 днів. У середньому – 12-14 днів. Фахівці розповідають, кліщ може не відразу потрапити в організм людини. Він спочатку рухається по тілу від низу до верху і може непомітно гуляти аж до 14 днів. Таким чином він обирає місце проникнення. Це може бути потилиця, живіт і область за вухами. І вже через кілька годин виникає свербіння. Медичні працівники наголошують, у такому разі необхідно терміново звернутися до лікаря і отримати подальше лікування. Тому, як вирушаєте на прогулянку, слід бути у світлому однотонному одязі і краще мати головний убір. Та обходити території, які не прибираються, щоб уникнути зараження.